У Почаївській лаврі невдовзі зазвучить молитва українською мовою. Митрополит Епіфаній, перебуваючи у Тернополі, відповів на запитання Суспільного про ситуацію з Почаївською лаврою. Представник Православної церкви України каже, наразі реєструють відповідні документи. Почаївська лавра буде належати Українській православній церкві, справжній, автокефальній і незалежній. Це питання часу. Ми поки що в стадії реєстрації відповідних юридичних документів, а далі поступово будемо претендувати на те, щоб бути присутніми в цій всеукраїнській святині. Секретар громадської ради при обласній військовій адміністрації Володимир Воронін 23 березня цього року повідомив, що майно лаври не обліковане. На запитання, чи немає побоювань, що реліквії можуть вивезти, Епіфаній відповів так. Комісія повинна визначити, бо ми не можемо говорити просто так голослівно, але якщо створена комісія, вона повинна працювати і взяти на облік те, що перебуває зараз і є надбанням, історичним надбанням українського народу і української церкви, щоб справді воно не було вивезено, не було вкрадено, але щоб збереглося для наступних поколінь. Прийняття закону про заборону релігійних організацій, пов'язаних з РФ, пришвидшить перехід священників та вірян до Православної церкви України, каже митрополит Епіфаній. Цей процес незворотній. Він вже відбувається, з низів відбувається об'єднання на рівні громад. Але потрібно прийняти відповідний законопроект Верховною Радою, бо зараз є рішення різних рівнів рад – обласних, районних, про те, щоб зі зверненням до Верховної Ради, я переконаний, що незабаром буде прийнятий відповідний законопроект Верховною Радою. Зараз ми бачимо, що під назвою Української Православної Церкви маскуються релігійні організації, які є інституційно безпосередньо пов'язані із Російською Федерацією. В нас триває війна, і це стосується безпеки української держави. Держава повинна дбати і про духовну безпеку. І тому буде прийнятий відповідний законопроект, після якого ті, які бажатимуть служити і надалі Богові і українському народу, вони залишаться. Хто не хоче, перейменується в Російську православну церкву для того, щоб не вводити в оману православних українців. Під назвою української...